Доброго дня, шановні гості. Мене звати Семен Солома. Я президент столичної філії Українського національного об'єднання в Оттаві-Гатіно. Через 2 роки нашій організації виповниться 90 років. Це одна із самих найстаріших та найвпливовіших українських організацій в Канаді. Сьогодні в нашій філії надзвичайний день. Ми маємо дуже почесного гостя з України, пана Мирослава Мариновича, члена засновника Української Гельсінської групи, співзасновника Amnesty International в Україні, громадського активіста, політв'язня брежнівських таборів праці, віце-ректора та президента Інституту релігії суспільства Українського католицького університету у Львові. Однією з головних цілей Українського національного об'єднання є інформування канадців про українську культуру та історію та поширення правдивої інформації про Україну. Тому сьогодні ми разом із паном Мирославом Мариновичем проводимо нашу онлайн-презентацію, яка називається «Духовність в'язнів ГУЛАГу». Пан Мирослав, розповість про лідерів руху опору в Україні в 60-80-х роках, які стали його вчителями в дисидентські та гулагівські періоди життя, а також проілюструє свої висновки різними історіями життя своїх вчителів та власного життя. Сьогодні до нас долучилися гості не тільки із Оттави та Гатіно, але й з Торонто, Монреаля, Едмонтона, а також із України, зі Львова та Києва. Якщо я не назвав ваш населений пункт, я вибачаюся. Я розумію, що географія у нас дуже широка сьогодні. Ми плануємо записати сьогоднішню презентацію і викласти її на нашому YouTube-каналі в інтернеті. І для більш комфортної презентації пана Мирослава я дуже вас хочу попросити, щоб ви виключили свої мікрофони. І ви маєте можливість поставити ваше запитання через чат-функцію. І в кінці презентації ми зачитаємо всі запитання, якщо дозволить нам час. І перед тим, як я передам слово пану Мирославу, я також хочу подякувати нашим шановним волонтерам, членам Українського національного об'єднання в Оттаві та Гатіно, Христині Левус та Катерині Вислоцькій за допомогу в організації цієї події. Пане Мирославе, ваше слово. Дякую. Отже, вітаю, шановне товариство. А хто в Бога вірує, то Христос воскрес. Дуже дякую перед усім керівництву Українського національного об'єднання в Оттаві за це запрошення, волонтерам. Оце запрошення дає мені можливість виконати одну дуже важливу для мене місію. Нас, колишніх дисидентів, залишилося в живих буквально жменька. І наш моральний обов'язок свідчити про духовний подвиг наших дисидентських і табірних побратимів, які вже відійшли. Я справді хотів би, щоб у вашій уяві ті постаті ожили. Бо, знаєте, їхніх аватарів нема на Фейсбуку, а значить їх нема і в свідомості молодих людей. Щодо лекції, щодо назви, багатьом вона може видатися недоречною. Яка вже там духовність Аушвіцу чи Колими, духовність земної долини печалі? Мовляв, можна говорити про тюремні страждання, а не про духовність катівень. Але тюрма таки може бути школою духовності, але за єдиної передумови. Треба бути невинним перед Богом і людьми, тобто мати чисте сумління. Звичайно, я також можу говорити і про себе, бо мусить бути якась канва розповіді. А моя доля – це та основа, яка пов'язує усі ці вузли пам'яті. І як епіграф до всієї лекції, я попрошу перший слайд, пане Семене, я хотів би згадати вдячним словом найголовніших опор мого Всесвіту. Спершу маму і сестру Надійку. Вони обоє вже відійшли з цього світу, але встигли навчити мене найголовнішого – любити свою землю і людей, цінувати людську добру, намагатися бути чесним і правдивим. А з моєю упокою стояна Люба, і яка задля мене покинула Київ. Але про це пізніше. А тепер розповім про той момент, коли доля вперше добряче вдарила мене мішком по голові. Прошу наступний слайд. 1970 рік. Я студент
третього курсу Львівської політехніки. І мене викликає КГБ. Я, правда, не бачу, чи є, чи є слайд той, що потрібен. Є. Отже, мене викликає КГБ і погрожує, що мене звільнять з інституту, бо я поширюю антирадянські висловлювання. Єдиний спосіб порятунку – це довести свою благонадійність через інформаторство. В той момент я був цілковито не готовий до боротьби. Думаю, якось викручуся. Приходжу до гуртожитка, там на столі стоїть пляшка вина, у хлопців розв'язалися язики, і всі про Брежнєва говорять. Знаєте, і це прекрасний подарунок від Бога, бо зразу переді мною моральна проблема. Тому що я мав би це зараз записувати, прізвища тих людей, і що вони говорять, це є просто неможливо. І я пояснив хлопцям, звідки я прийшов, що від мене хочуть. Ну, але хлопці навіть і не звернули на це увагу, довірилися мені, і відразу я хочу, знаєте, таку мораль звідси вивести. Треба мати таких друзів, які вам довіряють, і які не дадуть можливості вам зрадити їх. Оце був початок мого знайомства з КГБ і таке повільне вивільнення з зашмуру. Потім я закінчив інститут, познайомився з київськими дисидентами. І, власне, визначальний момент, це коли 22 травня 73-го року я зі своїми друзями Миколою Матусевичем і тепер відомою історикиною Наталією Яковенко пішов до пам'ятника Шевченку. А це був день, коли єдиний день, коли не можна було йти до пам'ятника, бо це означає, що ніби ми відразу розписувалися у зв'язках з націоналістичною діаспорою. Бо саме діаспора закликала українців вшанувати цей день перепоховання Тараса Шевченка на рідній землі. Отже, мене після того, як ми поклали квіти, мене затримали на литовищі у Жулянах, обшукали. А наступного дня вже, бо я працював у Івано-Франківську, наступного дня викликали в КГБ, і була досить гостра розмова, під час якої я почув таку сакраментальну фразу. Майте на увазі, що хто не з нами, той проти нас. І я тоді, не знаю, звідки набрався сміливості, і сказав, добре, я буду проти вас. Отак у мені народився дисидент. І це було звільнення від страху. Ви собі уявити не можете, яке це щастя, коли людина звільнюється від страху. Вона може діяти вже так, як вона вважає за потрібне. Ну, а зараз кілька слів про тих, хто вивів того провінціала з Дрогобича на велику дисидентську орбіту. Попрошу черговий слайд. Отже, Микола Матусевич. Тут на фото ми з ним удвох, а також справа є його сестра Таміла Матусевич і згадана Наталя Яковенко. Вона крайня справа. Микола був душею нашого товариства. З такого тіста колись випікалися козацькі ватажки. У 74-му році я переїхав до Києва, і ми стали нерозлучні. Нас разом врешті і заарештували та судили, а тоді наші шляхи розійшлися. І Микола зараз живе під Києвом, але живе бідно і самотньо. Проте я йому безконечно вдячний, бо я твердо знаю, без Миколи я не став би тим, ким є сьогодні. Через Миколу я увійшов у життя українського Києва, сформоване тими дисидентами, які ще не були заарештовані, а також родинами тих, хто вже був заарештований. І почну з Бориса Дмитровича Антоненка-Давидовича. Прошу, черговий слайд. Він був хресним батьком для багатьох дисидентів.
До речі, на фото справа по центру сидить моя майбутня дружина Люба. Теж. Мабуть, не було людини, який би Борис Дмитрович не висловив свого захоплення героями українських термопіл, тобто учасниками нерівного бою з російською армією під Крутами в січні 18-го року, яких тоді ховав біля Аскольдової могили весь Київ, включно з Антоненком Давидовичем. Від могили тих хлопців на той час вже не залишилося і знаку, коли ми були в Києві. І ми з Миколою прийшли одного разу до Аскольдової могили і просто розсипали квіти по траві в пам'ять про тих хлопців. Наступний образ, наступне ім'я Михайлини Коцюбинської. Прошу наступний слайд. Вона була окрасою і гордістю шістдесятниці. Бо уявіть собі, що племінниця самого Михайла Коцюбинського була з нами. Це було для нас дуже важливо. Надавала моральне виправдання для усіх нас. Тим більше для парубка, молодого хлопця, якому було 25-26 років, як я. Та дружба з Михайлиною Коцюбинською була дуже почесною. Вона дала мені один надзвичайний урок. Я вже був тоді членом Української Гельсінської групи, і пригадую собі, що ми випустили якийсь документ, і я дуже хотів, щоб цей документ якось пішов між людьми, щоб люди підписали його, щоб була якась така, знаєте, щоб наше коло розширювалося. І я вже не пригадую, на кого я трішечки натиснув. А ця людина поскаржилася Михайлині, і Михайлина взяла слухавку, подзвонила мені, ну і просто, кажучи такою простою мовою, щесала мене. І вона мені сказала тоді дуже важливу фразу. Мирославе, треба любити конкретних людей, а не все людство. І це був для мене надзвичайно важливий урок. Потім вона врешті-решт виступала в мене свідком на суді і так само вела себе дуже героїчно. Наступний слайд, прошу, це Атена Пашко, дружина В'ячеслава Чорновола. В'ячеслав Чорновіл на той час вже був ув'язнений, а я з Атеною познайомився 12 квітня 73-го року, коли я прийшов у її помешкання у Львові вперше. Поїхав випадково, хоч мав запрошення, але застав, крім господарів, ще батька і матір В'ячеслава Чорновола. Всі щойно повернулися з засідання суду, на якому оголосили В'ячеславу черговий вирок, 6 років ув'язнення і 3 роки заслання. І я пригадую собі, що інстинкт самозбереження тоді аж волав. Тікай звідси, тут небезпечно, тут підслужки, тут тебе бачать. Але біль тих людей і правда, яка за ними стояла, от виявилися сильнішими. З того дня страждання тих людей для мене стали святими. Вони самі не підсудними, а дорога, якою вони йшли, моєю. І маю таку жартівливу паралель. Може, хто читав «Три мушкетера», знає, як Д'Артаньян в один момент вирішив вступити в дуелі з гвардійцями на боці мушкетерів. От таку мить приймаєш рішення на все своє життя. От так в мене сталося і тоді. На фото справи ви бачите Івана і Льолю Світличних. Іван – це літературний критик, один з лідерів руху шестидесятників, епіцентр українського Києва. Після його арешту Льоля підтримувала цей дух вільнодумства і громадянської мужності. Це була дуже мужня людина. Наступний слайд, прошу, це Оксана Мешко. Її судив при Берії ще високий пролетарський суд, сумнозвісна тройка. Один хвацький суддя, молодик, він все примовляв їй, вона мені потім розповідала.
ти молода, красива, а в таборі ти швидко зістаришся, згорбишся. Звичайно, говорив російською мовою. Ці слова звучали рефреном її душі все життя. І коли я познайомився з пані Оксаною, то вона вже, звичайно, була трошечки схилена, вже це не стрункий дівочий стан. Але вона мені розповіла, що одного разу, в 70-х роках, вона випадково зустріла на Київській вулиці того свого суддю. Впізнала його, хоч він так само вже згорбився, і рвучко випросталася. Ні, він ніколи мене не побачить згорблено. Тобто ми всі бачили ознаки її старості, але ніхто не бачив ознак її згорбленості. І зауважте, що оце фото справа зроблене в КГБ в момент її нового арешту. І їй тоді, ви бачите, було 75 років. І на заслання її відправили на Далекий Схід. Там в таке віддалене село, де були сніги величезні. І вона мусила відкопувати лопатою собі тунель для того, щоб вийти з хати і дійти до якогось магазину по продукти, бо мусила вижити. Отже, з Оксаною Яківною Мешко в мене пов'язаний один дуже важливий момент. Власне, вона у листопаді 76-го року запропонувала нам з Миколою Матусевичем вступити в Українську Гельсінську групу. Це була майже випадкова зустріч на вулиці, і вона сказала: «Добре, що я вас зустріла. Ви молоді хлопці, нам потрібні, бо ми всі старші, нам потрібні молоді. Якщо ви хочете вступити в групу, приїжджайте наступного дня конча заспу до Миколи Даниловича Руденка». Все, і побігла. А ми з Миколою зважуємо. Було від самого початку зрозуміло, що згода наша, вступ наш у групу означає арешт. Але з іншого боку, якщо ти не даси згоди цієї, ну, ти не будеш себе поважати. Знаєте, молодь хоче себе поважати. І все. І тому ми врешті-решт погодилися, наступного дня поїхали. І таким чином ми стали членами групи. Але кілька слів про політичні обставини того часу. Прошу наступний слайд. Це була епоха боротьби за права людини. От президент США Джиммі Картер зробив її основою своєї політики, своєї президентської кампанії. І я вдячний долі, що згодом уже в 90-х роках вона подарувала мені можливість особисто подякувати Джиммі Картеру за цю боротьбу і за підтримку. Гриніло тоді ім'я Володимира Буковського, визначного борця за права людини. Але найголовнішу правову базу для боротьби за права людини дали Гельсінські угоди. І прошу наступний слайд. Зокрема, прикінцевий акт Гельсінської угоди, де був окремий пошик з гарантіями демократичних свобод. Брежнєв підписував цей документ, будучи абсолютно переконаним, що після масових арештів 72-73 років ситуацію в країні було зачищено. Вже ніхто голову не підняв. Але практично зразу після підписання угод виникла ідея гельсінських груп. Ідея проста як борщ. Щоб виявити брехливість СРСР, треба було з'явитися комусь, хто став би тестом, лакмусовим папірцем. І так з'явилося 5 гельсінських груп. 76-го року, ви бачите на слайді, московська група, українська гельсінська група 9 листопада 78-го, потім литовська, грузинська і вірменська. Прошу наступний слайд. Значить, українську гельсінську групу створив Микола Руденко. Його доля була дуже яскравою. Бо починав він як переконаний письменник-комуніст, політрук у час війни, парторг спілки письменників України. Абсолютно успішна кар'єра.
І раптом він переживає релігійні откровення і розуміє, що країна йде хибним курсом. Що він робить? Пише листи в ЦК КПРС, а його садять у психушку. Руйнується сім'я. І так крок за кроком він перетворюється в переконаного борця з радянською владою. З ним у мене пов'язані два дуже важливі уроки. Перший урок – це смирення, урок смирення. Вже коли ми були членами Гельсінської групи, одного разу, вже немає часу розповідати конкретно обставини, але він звинуватив мене і Миколу в тому, що ми агенти КГБ, які заслані в групу для того, щоб переказувати в КГБ, що ми робимо. Він був настільки переконаний, що розіслав цю інформацію не тільки по Україні, а й в Москву. І це було для нас надзвичайно прикро. Але потім згодом і мене заарештували, і його заарештували. Ми опиняємося в одному таборі. І ви знаєте, і ми не згадували з ним цей випадок. Просто я дуже добре розумів, що на ньому лежала величезна відповідальність. А шпигуноманія була колосальна. Ми всі розуміли, що КГБ так чи інакше буде нами якось цікавитися і намагатися проникнути до нас. А друге – це урок стійкості. Бо він мав важке фронтове поранення хребта. Це було невиліковне поранення. Він мав другу групу інвалідності, яка давала йому право не працювати. Але вже коли його заарештували, і на Заході вийшла збірка його табірних віршів нових, то КГБ розлютилося і позбавило його другої групи і зобов'язало працювати. І я скажу коротко, це була постійна щоденна мука. Але як він її витримав, він переніс усе. Прошу наступний слайд. Нашими документами були меморандуми. За час мого арешту було їх 11. І були інші документи, але ці головні. Ми передавали меморандуми через Москву закордонним журналістам і дипломатам. І потім ці меморандуми друкувалися на Заході. А ми вже чули ті тексти по Радіо Свобода, Голос Америки, Deutsche Welle і так далі. Тепер кілька слів про інших людей. Прошу наступний слайд. Ага, це я пропустив. Це, власне, отут. Зараз, вибачте, мушу подивитися. Який саме цей слайд, щоб не... Так, то тільки зараз про меморандуми, вибачте. Так, і тоді прошу черговий слайд. Так, генерал Григоренко. Він так само був для нас дуже, його постать була для нас дуже важлива, тому що він бойовий генерал. Знаєте, і раз вже за критику радянської влади беруться бойові генерали, які мали так само можливість утішатися всіма благами і привілеями, то щось тут не гаразд з системою. Бо якщо проти такої системи повстають бойові генерали чи творці водневих бомб, як Андрій Сахаров, значить щось не так. Отже, приїжджаю я до Москви, коли ще був членом Гельсінської групи, з дорученням до генерала Григоренка. І перш ніж піти до нього, я підходжу до Кремля. Знаєте, а цей холодний Кремль, ніби замок Чорномора такий. А те як букашка, як комаха. І було з одного боку відчуття, знаєте, це не страх, а це відчуття незбалансованості сил. Тут така потуга, а ти один, ти слабосилий. Але потім, коли я прийшов у привітну хату Григоренків, я зрозумів, що я хочу бути разом з цими людьми. У цьому проявлялася оця гавелівська сила безсилих. Так, ми всі були слабкі, але сильні у порівнянні з тою системою.
З розмови з Григоренком тоді я зрозумів значення боротьби кримських татар. Він апелював до них: перестаньте просити, поверніть те, що належить вам по праву, але незаконно у вас відібрано. До речі, з тих пір Григоренко є національним героєм кримських татар. Григоренка потім випустили до Америки на лікування, а тоді позбавили громадянства. Він так і помер у США, але він, до речі, пройшов через психушку до того. Прошу наступний слайд. Левко Лук'яненко, юрист. У 1961 році він із друзями, зокрема з Іваном Кандибою, розробив юридичне обґрунтування виходу України з Радянського Союзу. За це був засуджений до розстрілу, але вирок замінили на 15 літ. Відсидів повністю, а через рік погодився стати членом Української Гельсінської групи, так само як Іван Кандиб. І я вже, будучи членом групи, приїжджаю до нього в Чернігів. І він тоді мені сказав дуже важливі слова, поставив важливе питання. Чи ви готові до арешту? Ви ж розумієте, що ви будете заарештовані. Я тоді гордо відповів: так, я готовий. А потім, коли вже я був заарештований, коли були складні моменти, коли були хвилини слабості, я згадував ці слова. Ну що ж, хлопче, якщо ти тоді сказав, що ти готовий, то будь готовий. Витримуй те, що тобі дається. Ще одна постать, ще один член Гельсінської групи, прошу слайд, Олесь Берник. З одного боку, я ним захоплювався як борцем, і я завдячую йому довірою, бо після арешту Руденка він був таким неофіційним головою групи і ніби мені довіряв. Правда, Раїса Руденко згадує, що ще до нашого арешту контакти Берника з КГБ не завжди були чисті. Хай там як, але на суді в мене він виступив фантастично гарно, і згодом, врешті-решт, його самого заарештували. Але в таборі з ним стався злам. Він іще до арешту пережив релігійні откровення, але не міг справитися з відчуттям, що він пророк. А в таборі він не знайшов послідовників. І сталася життєва трагедія. Він написав покаянну заяву і його звільнили. Згодом я бачив по телевізору, вже на засланні, як він твердив, що Українська Гельсінська група – це інтрига ЦРУ. Але дивовижною була Божа кара, яка спіткала його ще за життя, вже під кінець його життя. Він втратив дар мови. І він міг писати лише на папері. І так до смерті. І знаєте, я був просто приголомшений тим, що Бог дав йому дар релігійного откровення, але потім покарав за те, що він з ним зловжив. Ще один слайд, прошу. З одного боку є Ніна Строката Караванська, дружина Святослава Караванського. Ніна виявила до мене велике довір'я. І вона не повірила, що я агент КГБ. Я приїжджав до неї в Тарусу, там, де вона, то біля Серпухова, де вона була на засланні, такому на висилці. А тоді, до речі, коли я повертався, у Серпухові мене на вокзалі схопила міліція, звинувативши в торгівлі золотом, обшукали, вилучили підписаний Ніною 11-й меморандум наш. Я дуже переживав, що це буде ніби підтвердження того, що я, ну хто знає, чи мене обшукали, чи я сам віддав той документ. Але ні, Ніна мені довіряла увесь час. З Іваном Кандибою я бачився в житті мало, але дуже вдячний йому, що він, відсидівши 15 років, погодився вступити у Гельсінську групу. І ще прошу слайд, Олекса Тихий. Сільський вчитель української мови з Дружківки на Донеччині. Після його арешту я їздив провідати його маму. І тут мушу
трошки перескочити хронологічно в інший час. Ми з ним зустрілися єдиний раз у камері в пермській тюрмі. Вже коли я був таким досвідченим в'язнем. Взагалом ми знали про Тихого як про дуже безкомпромісного, непохитного борця. Так у нього було гостре відчуття такої власної гідності. Часто оголошував голодівки протесту. І коли я зрозумів, коли ми завели мене в камеру і назвали одне одному свої імена, я трошки налякався, думаю, чи він зрозуміє мої на той час дуже сильні такі євангельські пошуки. Я тоді дуже намагався шукати релігійні розв'язки. Але ми почали говорити, і КГБ, напевно, помістило нас разом, щоб слухати і почути щось цікаве для себе. Але ми 3 дні говорили про нагірну проповідь Христа. Це були надзвичайні розмови. Я дуже шкодую, що не було тоді диктофона, щоб записати. І він знав, що він скоро помре, бо в нього вже не працював шлунок від постійних голодівок. І врешті-решт на третій день його викликали, повели на операцію, на якій він і загинув. Але от в його очах не було ніякого жалю за те, що він втратив своє життя у тій боротьбі. Навпаки, була дуже, дуже високий дух у нього. Отже, першими з нашої групи заарештували Миколу Руденка і Олексу Тихого 5 лютого 77-го року. А нас з Миколою Матусевичем у цей день схопили в центрі Києва і дали на підпис попередження, що коли ми не припинимо свою діяльність, то будемо заарештовані. Ми не припинили цю діяльність. Мало того, ми ще під час Шевченківського вечора у березні 77-го року у Київській філармонії влаштували провокацію, тобто організували таке добровільне масове співання заповіту. Так що врешті-решт справа йшла до нашого арешту. Але ще попрошу один слайд, щоб кілька слів сказати про інших членів Української Гельсінської групи. Так, мушу знову подивитися, бо не бачу. Ну, я думаю, що на слайді має бути список членів Української Гельсінської групи. Отже, до неї входили як наші друзі після нашого арешту, так і політв'язні, які вже були в таборах. І це було дуже героїчно з їхнього боку, бо вони ризикували додатковим терміном засудження. І московська дисидентка Людмила Олексєєва назвала українців камікадзе саме за те, що вони, незважаючи на покарання, йшли далі і вступали в боротьбу. Ще прошу слайд. І розправилися практично з усіма. А один із членів Української Гельсінської групи, Михайло Мельник, наклав на себе руки, коли його попередили, що завтра його мають заарештувати. Хай з Богом спочуваємо. Ну і тепер переходимо до справ тюремних. Прошу черговий слайд. Це останнє моє фото перед арештом. 23 квітня 77-го року мене з Миколою заарештовують. Завозять на Володимирську 33 в КГБ, оцей будинок. Ну і там за мною закриваються двері камери. І таке, знаєте, цікаве відчуття. Все те, що було не моє, відходить. Залишається тільки те, у що людина справді вірить. І ще один важливий висновок. Я був сам один, але в різних ситуаціях тиску з боку КГБ переді мною були мої друзі. І я завжди звірявся, чи вони би виправдали таку мою поведінку, чи ні.
І тому дуже важливо мати таких друзів, перед якими соромно чинити негідно. Допити були без насильства. В цьому сенсі мені повезло, бо мене, як члена Гельсінської групи, хотіли переконати, що наші повідомлення про насильство є неправдивими. Але Миколу Матусевича били, і я про це дізнався, і навіть оголосив голодування на його підтримку. Далі була історія, яку я дуже хочу, щоб знали на Заході. У серпні допити припинилися, і мій слідчий сказав, можливо, ви й не будете засуджені. Я знав, чому ця річ, бо якраз тоді починалася Білградська конференція ОБСЄ. І Радянський Союз, виявляється, був готовий відступити. Тобто видати, відпустити заарештованих членів гельсінських груп. Але тиснули тільки американська делегація. Більшість делегацій дотримувалися реальполітик. Цього не, на це Радянський Союз ніколи не піде, так що нема, то нереалістично вимагати. І тому, коли Білградська конференція закінчилася, допити відновилися, і я пішов під суд. Суд відбувався, прошу наступний слайд, у Василькові, де я там був прописаний. І тут пов'язано з цим дві історії. По-перше, коли мене вивозили з КГБ в Києві до Василькова, посадили в так званий воронок. Там я знайшов таку шпарку і дивився на вулиці міста, на це. І перше, що я побачив, був оцей золотий хрест Софії, який зліва. Знаєте, це було таке фантастичне враження, ніби Господь благословив мене на суд. Я дотепер не можу без зворушення згадати цей момент. Ну, на суді я захищав себе сам, і там був один дуже кумедний момент. Коли я в один момент хотів зацитувати Леніна, бо ця цитата ніби звинувачувала моїх суддів, то суддя Дишель, а таке було його прізвище, він зрозумів мене, обірвав і сказав, припиніть. У ваших устах святе ім'я Леніна звучить святотатство. І мені страшенно подобається, бо це квазірелігійний характер сприйняття комунізму. Оскільки ми з Миколою не розкаялися, то отримали максимальний термін 7 плюс 5. І вже зрештою, врешті-решт, після цього вирок вступив в силу. Мій титул став особливо небезпечний державний злочинець, і мене взяли на етап. Прошу наступний слайд. Так виглядав оцей так званий Столипін, вагон спеціальний для перевезення в'язнів. А отакий собака, тут він повернутий ніби до того, хто фотографує, а я пригадую собі того собаку, який гарчав буквально біля мого обличчя. Історія етапу теж дуже цікава, але я бачу, що час іде, я вже не маю можливості всього розказати. Але дуже важливо, що вже тоді, під час цього етапу, я зрозумів, що я потрапляю в різні ситуації, де мене наглядачі намагаються принизити. І вже тоді виробився в мене автоматично той механізм захисний, який був у багатьох в'язнів. А саме, як тільки я бачив, що мене намагаються принизити, ніби я закривався і казав собі, ні, їм не вдасться мене принизити. Ви можете робити зі мною все, що хочете, але ви мене не принизите, моєї гідності не.
Отже, прошу наступний слайд. Під час етапу я був спочатку в Харкові, там теж були цікаві історії зустрічі з кримінальниками. Але оця фотографія справа, вона нагадує мені ось що. Це так званий стакан російською мовою, призначений для одного в'язня, особливо небезпечного в'язня. Причому в мій час, це вже сучасний вигляд, а в мій час він був ще менший. Там влізав тільки один чоловік. А от під час цього етапу мене запихнули у такий воронок, такий стакан. Разом нас було троє, ще з двома іншими в'язнями кримінальними. І ви бачите такі дірочки. Оце єдиний доступ повітря. Тоді в нас вони були ще менші. І везли нас по сибірських дорогах десь 2 години. А сибірські дороги з ямами. Тобто ми задихалися. Кожен з нас намагався дійти носом до тих дірочок і дихати. А оскільки можна було лише одному стояти, то ми стояли одне на одному. І отак, знаєте, катулялися. Це дуже страшний момент. Я тоді думав, що, напевно, я вже і скінчуся під час цього переїзду. Йдемо далі. Привозять мене в табір. І поміщають у цей будиночок. На карантин. Карантин, тобто десь приблизно тиждень я там перебував. І одного разу в віконечко просовуються губи, і мені, а я якраз тоді гуляв, значить, мене вивели на прогулянку, губи повідомляють мені, питають, хто я, і повідомляють, що всі члени гельсінських груп представлені до Нобелівської премії. Це Семен Глузман мені про це сказав. І це настав дуже цікавий момент, бо я повернувся в камеру. Знаєте, для мене це було шоком. Бо упродовж всього року ув'язнення того першого слідства, слідчий мені постійно казав, що ти ніхто, про тебе всі забули. Не роби з себе великого героя, тому що про тебе всі забули. І тут раптом я дізнаюся, що представлені до Нобелівської премії. Щиро признаюся, це був короткий час спокуси слави. Я собі думав, Боже, як, а де тут, знаєте, поміститься та Нобелівська відзнака? Чи мене випустять, чи не випустять? Знаєте, вся душа була збурена. А потім я заспокоївся, знаєте, то так ніби прививка якогось грипу. Я заспокоївся, і на цьому оця спокуса слави мене вже, в принципі, не терзає до сьогодні. Отже, тепер черговий слайд, прошу. Мене випускають в зону через тиждень. І бачите, там такі глибинні дверцята, от я через ці дверцята заходжу. І справа мій барак, у якому я був фактично увесь цей час, всі 6 років, ну, разом з 1 роком у в'язненні в Києві, то це 7 років. Зустрічають мене дуже цікаво хлопці, які там були. Я був перший член гельсінських груп, дуже вони шанували членів гельсінських груп. І приготували гриби смажені. Я кажу, які гриби можуть бути у таборі? Вони не показали мені ті гриби, я вжахнувся. Це абсолютно неїстівні гриби, але вони якось їх виварювали. Я думав, що то вже, напевно, останній день мого життя, коли я їв ці гриби. Але нічого, вижив, і все було гаразд. Отже, коротко покажу вам кілька слайдів про табір, як він виглядав. Прошу наступний табір. То такий був під'їзд до табору зовні, а справа так звана запрятка.
тобто простір між рядами дроту, де в'язні не могли добровільно заходити. Прошу ще черговий слайд. Зліва вгорі це фотографія нашої робочої зони, де ми працювали. Справа наша така головна алея в зимовий час, а зліва внизу це табірний цвинтар, де були поховані, зокрема, Василь Стус, Олекса Тихий і Юрій Литвин. Кілька слів про табірні уроки інших людей. Прошу дати слайд. Отже, Євген Сверстюк. Я з ним познайомився в таборі. І пригадую собі один момент, коли, знаєте, черговий конфлікт у таборі між в'язнями. А треба зрозуміти, що це було скупчення людей на невеликому просторі. І, звичайно ж, виникали різні психологічні несумісності. Отже, до нас, ми з Євгеном гуляли по вулиці, а до нас підбігає один в'язень і каже, ну як би можна було вирішити той черговий конфлікт? А Євген Сверстюк каже, ну як вирішити, на основі Євангелія? Я пригадую собі це здивування, що в того в'язня, що в мене. Як? Досі я знав, що Євангеліє – це для неділі. Євангеліє – це для якогось духовного життя, а не для реального життя. А тут можна застосувати Євангеліє до реального життя. З Сверстюком пов'язаний мій перший карцер, бо нас обох покарали за один пункт через те, що погіршили умови нашого ув'язнення. Ми були окремо в різних кімнатах, але я показую вам, як виглядав карцер. Тоді 15 днів я був один. І нари, як бачите, відкривали, опускалися тільки на ніч. Оті такі дерев'яні нари. Вони опускалися тільки на ніч, а в день можна було тільки сидіти на дуже незручних цементних тумбах. З Євгеном Сверстюком пов'язана ще дуже цікава історія, як я став російським монархістом. Було це на Святий вечір 78-го року, 6 січня. Євгена Сверстюка вже взяли з табору тоді. І я знав, що його тримають у тому самому будиночку, де я перебував на карантині. Бачу, що там привідкрите вікно, щоб він провітрював свою кімнату. І я хотів йому зробити якийсь подарунок. Підійшов як максимально близько до цього вікна, поки дроти дозволяли. І почав колядувати «Нова радість стала». Почув наглядач, мій спів, вийшов з того будиночка, почав кричати. Ну, я припинив колядувати, бо не хотів в порядку перетворювати на якісь пунтівливі речі. А тішився, бо думаю собі, якщо почув наглядач, то почув і Сверстюк. А тоді наступного дня мене викликають в адміністрацію табору. І оперативний працівник каже мені, так і так на вас поступила скарга і зачитує, де є така фраза. І Маринович пів монархічні пісні. Він на мене дивиться підозріло, і я дивлюся здивовано. Думаю, господи, що я співав російські монархічні пісні. А тоді до мене доходить, наглядач вийшов, якраз у той момент, коли я співав. Ой ти царю, царю, небесний владарю. Тобто цей наглядач почув слово царю, ну і все, пів монархічні пісні. Не можу показати фотографії двох упівців. Вони сиділи 25 років. Луфрій Кулак і Павло Строцик. І вони мені увиразнили дві лінії можливі поведінки в таборі. Онуфрій Кулак був дуже знищений табором. Він допустив ненависть до своєї душі, і він весь час, та ненависть його тормосила.
А Павло Строцин був дуже доброю людиною. Він терпін, він дуже гідно відбув свій термін, але спокійно, мудро. І, знаєте, дивився я на ці моделі поведінки, мені подобалася та друга. До речі, цікаво, потім була для мене характеристика дана однією жінкою, наглядачкою, яка обшуковувала мою маму і сестру. Так, коли вони приїхали до мене на побачення. Так от вони їм сказали так про мене. Такий хороший мальчик і такий приступник. Я думаю, що всі розуміють російську мову. Такий гарний хлопчик і такий злочинець. От. А ще інша характеристика, яку дали мені в таборі, теж дуже кумедна, що він негативно впливає на негативну частину засуджених. А я засміявся, коли мені прочитали цю характеристику, бо сказав, ви не знаєте алгебри, бо мінус на мінус дає плюс. Далі, прошу наступний слайд. Зиновій Красівський. Його урок полягав в тому, що він навчив мене, що таке твердість у принципах. От табірна філософія на той час була така: з ментами і кагебістами слід поводитися презирливо. А приїжджає Зиновій, це вже третій його термін у таборі, абсолютно довірений чоловік, і поводиться з усіма ввічливо, в тім числі з кагебістом табір. Я питаю, а ви не боїтеся, що про вас погано подумають у таборі? А пан Зиновій мені каже: а ви що, хіба собі не довіряєте? Знаєте, і це мене приголомшило. Бо, виявляється, я для когось поводив себе так, як поводив, а не для себе. Насправді, я, якщо би собі довіряв, то я поводив себе інакше. Тут на фотографії він з дружиною Оленою Антонів, яка згодом у Львові дуже трагічно загинула на його очах. Прошу наступний слайд. Уроки Валерія Марченка. Про нього я міг би розповідати дуже багато, але розповім лише один урок. Якась зона обговорювала можливі акції протесту на найближчий час, і ми вирішили провести одноденну голодівку. А тоді, перед тим, Валерія взяли на етап. На сам той день, коли мала бути голодівка, обставини змінилися, і ми, в'язні, вирішили, що краще провести не голодування, а якусь іншу акцію. Я вже не пам'ятаю, яку. Через кілька тижнів повертається в зону Валерії і питається: ну то як минула тоді голодівка на зону? Ми розгубилися, я розгубився, і кажу: та ми змінили, ми не проводили. А він каже: ну як то не проводили? Ми ж домовилися. Я тримав голодівку там у лікарні. Знаєте, це мене приголомшило. Бо він міг спокійно в лікарні не тримати голодівку. Ніхто його не бачив з нас. А він тримав, тому що була така домовленість. Було і більше, багато таких гарних жестів з його боку, дуже виразних. Він, на жаль, загинув у ГУЛАГу, потім його ще раз заарештували. І тут на фотографії, на обкладинці книжки, ви бачите ще фотографію італійки Сандри Фапіано. Вона дуже старалася його вирвати, дістати дозвіл для нього на переїзд до Італії. Боролися за нього, але нічого не вдалося, і то ціла історія пов'язана з цим. Тепер історія, прошу черговий слайд, з Олесем Шевченком. Він з Києва, слава Богу, ще живе. Отже, одного разу він отримав листа від дружини про те, що вона захворіла. А тоді тиждень за тижнем минає, і листи припинилися.
Тоді його викликають в КГБ і кажуть, ну, до КГБіста нашого табору, і кажуть йому про те, що дружина його захворіла тяжко, вона при смерті, і йому треба думати про долю його двох донечок. Вони тоді були маленькі. І якщо він напише покаяльну заяву і обіцяє, що більше ніколи не буде займатися дисидентською роботою, то його тут же звільнять. І Олесь виходить після цього в зону, розповідає нам це і починає крутити кола, знаєте, починає ходити туди-сюди, мучиться, не знає, що зробити. Але потім врешті-решт приймає рішення, ні, я не маю на собі вини, мені немає за що розкаюватися, і відмовився. І через якийсь там тиждень-другий починають приходити листи від дружини, виявляється, все це була розробка КГБ, вона не була настільки тяжко хвора, вони просто його хотіли розіграти. Тепер можна лише уявити, як би він страждав, якби він таки дійсно задля дітей погодився на цей. З тим дротом пов'язана в мене одна історія, яку я вже не буду розповідати, бо не маю часу. А прошу наступний слайд. Це російський політв'язень Віктор Нікіпєлов. З ним пов'язані теж кілька таких цікавих історій, які мені важливо вам розповісти. Одна історія, що коли він захворів тяжко, то я йому дав свій натільний хрестик. Він був страшенно втішений, бо це єдине, що можна було в цей момент йому зробити, таке важливе для нього, для його духу. А лікар Чельніков, який підійшов, побачив цей хрестик і відмовився лікувати. Сказав, хай він вас лікує, тобто хай Бог. І друга історія. Нас черговий раз посадили в карцер. І одного разу ми були в різних карцерах. Нас було багато. І у цього Віктора був наступного дня день народження. І я подумав собі, ну треба якось йому зробити щось приємне. І домовився з іншими в'язнями, що кожен з нас складе якісь, ну бодай одну строфу якогось вірша. І ми склали, кожен склали той вірш. А тоді наступного дня йому зачитали. Але як зачитати, коли він в іншій камері? І бачите, тут справа показана ця параша, табір. Отже, треба було відкрити цю парашу і голову туди засунути і кричати, тобто диктувати ці, промовляти ці вірші. І ви розумієте, я чому про це говорю? Для нормального нашого життя. Це страшенно обридливий момент. А тоді ми цього не бачили. Тому що тоді був високий дух людинолюбства, і це був надзвичайний момент у його житті і нашому житті. Ну що ж, дорогі друзі, я навіть не знаю, що робити. У мене ще слайдів багато, ще багато історій. Напевно, треба закінчувати, і я попрошу пана Семена дати останній слайд. Бо хотів би зупинитися на тому факті, що злочинними були обидві тоталітарні системи. Вони дуже подібні, як близнята. І договір у Ялті, він прикрив злочини комунізму такою тогою переможця у Другій світовій війні.
але не засуджені і не спокутовані злочини стають зернами нових злочинів. І в Росії на наших очах відродився чекістський режим Путіна, який чинить нові злочини. І я переконаний, що доки не буде засуджено комунізм усіх його реінкарнацій, як в тім числі і путінський режим сьогодні, доти людство не зможе розвиватися далі. Я думаю, що ви розділяєте цей висновок. І тепер запрошую до дискусії, в нас ще є пару хвилин. Я буду дуже радий відповісти на якісь питання. Прошу. Щиро дякуємо, пане Мирославе, за вашу надзвичайно цікаву лекцію. Мені дуже сподобалося, як ви співали, ой, ти царю, царю, насправді. Це такий дуже, дуже цікавий момент. Ми маємо, значить, два запитання. І я думаю, буде час на ще одне-два запитання від наших глядачів. Тому, якщо ви маєте запитання, будь ласка, напишіть мені в чаті. І я вам дам доступ, ви зможете спілкуватися онлайн. Пане Мирославе, Ростик Макушак, який працював раніше з вами в Католицькому університеті, він є зараз з нами на зв'язку, до речі, він поділився з нами газетою «Свобода» та «Ukrainian Weekly». Я не знаю, чи ви можете бачити. Ну, хвильку. Ні. А, Христина, ми тебе не бачимо. Ти так, відео. Я взагалі вас не бачу. О, тепер видно. Це бачимо. Так, я хочу вам показати насправді копію цієї газети. Я не знаю, чи ви будете бачити. Добре. Значить, тут йдеться про Українську Хельсінську групу. І є фотографії всіх ваших побратимів, вас, пане Мирославе, Левка Лук'яненка, Миколи Матасевича. Тільки немає Олекси Тихого. І всі статті, зокрема, йдеться про те, що станом на її на дату виходу цієї статті, це був 81-й рік, всі її 10 засновників перебували в неволі або на засланні. От, і в мене таке питання: чи відслідковували ви пізніше видання статті про вас та ваших товаришів-побратимів, які видавала в ті часи українська діаспора? Скажіть, будь ласка. Так, дякую за запитання. Вітаю старих друзів з УКУ. Я міг би тут навести один приклад, коли мені стало відомо про публікацію в газеті «Свобода». Це було під час допитів, в той момент, коли я говорив про те, що ми займалися правами людини, але не говорили про зміну політичного ладу в Україні, мені слідчий заперечив, що я обдурюю його, тому що в нього є доказ. Показав мені публікацію нашого документу, одного нашого меморандуму в газеті «Свобода». І то цікаве, знаєте, таке незбігання логіки. Тому що для нас було важливо в цьому документі сказати, що ми не говоримо, не піднімаємо питання у державі, і тому не займаємося підпільням. А в газеті «Свобода», коли отримали цей документ, ну як так може? Це ж борці з радянською владою. Це, видно, помилка. І вони викинули слово «не». І тому займаємося боротьбою, займаємося підпільням. Розумієте? Ось ви самі про це писали. Тобто, що там не було злої волі з боку газети «Свобода», а просто незбігання логіки. А загалом ми, звичайно ж, дуже розраховували на підтримку української діаспори. Ми знали про те, що ця підтримка є.
Ми дуже завдячуємо пану Осипу Зінкевичу, який тоді організував комітет гельсінських гарантій для України. Вони поширювали наші документи. І для нас було дуже важливо, це була наша опора на Заході. Я дуже вдячний всім, хто брав участь у цьому. Ростик пише, пане Мирославе, вдячні за вашу розповідь. Також пан Юрій Луговий запитує, чи вчать про дисидентський рух, чи вчать про дисидентський рух сьогодні в школах? Ой, господи, забув прізвище того історика. Субтельний. Пан Субтельний з Австралії. Він свого часу видав такий підручник історії України, який був допущений вже в незалежній Україні для навчання. І тому історія про гельсінські групи була частиною цього підручника. Так що загалом учні орієнтуються більш-менш. Скажіть, будь ласка, я теж маю тут онлайн запитання. Пане Мирославе, які якості нам треба виховувати в сучасній молоді, щоб вони засвоїли ці уроки історії та унеможливили відродження тоталітарних режимів на кшталт совєтського? На жаль, останнім часом ми бачимо все більше і більше прикладів популізму та націоналістичної риторики у світі. Ми бачимо більше, вибачте. Останнім часом ми бачимо все більше і більше прикладів популізму та націоналістичної риторики у світі. Значить, питання таке. Які якості нам треба виховувати у сучасній молоді, щоб вони засвоїли ці уроки з історії? Дякую. Ну, я розумію, що суспільні процеси є такими, які вони є. І справді популізм захопив сьогодні увесь світ. Цей популізм використовує часом націоналістичну риторику. Але це не є той націоналізм, який, скажімо, був проявлений в моєму житті в образі Зиновія Кравцівського. Цей чоловік, він любив усіх, хто любив свій народ. Він любив росіян, любив євреїв, любив інших, всіх, хто любив свій народ. Бо і він любив свій народ. Там почуття йшли від любові. А сьогодні популізм дуже часто використовує лексику націоналістичну, але це не є справжня ідеологія націоналізму. А виховувати треба, я думаю, на цінностях. Сьогоднішній світ дуже хибує, його слабкість полягає в тому, що він забув про цінності, загальнолюдські цінності, християнські цінності, на яких є, на яких тримається людська цивілізація. І як тільки ми відходимо від цінностей, зразу з'являються всі оті хибні ідеології, які дуже шкодять людям. Отже, треба передусім починати з ціннісного виховання. Дякую. Також коментар пана Юрія Логового, що Applebaum написала книжку про ГУЛАГ, і майже не згадано про українців в ГУЛАГу. Чи відомо вам про таку книжку, і як би ви прокоментували? Я би сказав так, що у нас були дослідники, які писали про історію руху опору. Скажімо, пан Юрій Зайцев у Львові, який про рух незгодних історики писали. Але я думаю, що такої потужної сили, як, скажімо, Бладленс, Тімоті Снайдера чи Applebaum, такої потужної сили ми все-таки в Україні речей не маємо. Зате маємо багато, дуже багато спогадів особистих політв'язнів з різних періодів життя, різних періодів опору. Так що я думаю, що ще мусить прийти час, коли українці будуть не лише пояснювати свої
особисті переживання чи переживання народу, а поміщати їх у загальносвітовий контекст. Це дуже важливо у тих закордонних авторів. А чи є книги в Україні написані про, про ті події, і які б книги ви порадили нашим глядачам прочитати? Ну, їх є справді багато. Я зараз не готовий називати якусь окрему книжку. Хочу висловити сподівання, що реалізується наша домовленість, моя домовленість з Тімоті Снайдером. Англійський переклад моїх особистих спогадів «Всесвіт за колючим дротом». Англійський переклад вже є, він зараз вичитується, і, можливо, цього року він вже вийде в Rochester Press. Так що, якщо вийде, то ви про це дізнаєтеся. Дякуємо. Скажіть, а ви на початку вашої розмови розповідали, що дисидентів залишилось насправді не так багато зараз на сьогодні. Чи записуються свідчення очевидців? В нас немає такого великого проєкту oral history, знаєте, який би міг бути. Але Гельсінська група, перепрошую, Харківська правозахисна група і її працівник Василь Овсієнко, який сам є політв'язень, записав багато інтерв'ю з різними політв'язнями. І ці свідчення зберігаються на сайті, на інтернет-сторінці Харківської правозахисної групи. Можливо, ці свідчення могли би бути більшими, але я дуже вдячний пану Василю Овсієнку за і групі всі харківські за ці свідчення. І наступне питання до вас, пане Мирославе. Яке ваше ставлення до робіт Солженіцина і, зокрема, до архіпелагу ГУЛАГ? І знаєте, чи ви знаєте, що Солженіцин був наставником Путіна? Солженіцин був дуже важливим для нас, важливою постаттю для всіх дисидентів у час, коли він був активним борцем. І, скажімо, його заклик, який російською мовою звучав «жить не по лжи», тобто «жити не за брехнею», був дуже важливий для всіх нас. І архіпелаг ГУЛАГ був так само дуже важливою книгою, так само, як «Один день Івана Денисова». Проте потім, коли Солженіцин виїхав до Америки, в ньому відбулася якась трансформація внутрішня. Кінцівка його життя була така, що я особисто писав обурливий протест проти його заяв про те, що Україну треба повернути, що треба відродити Радянський Союз і так далі. Фактично кінцівка його життя – це був конформізм з чинною російською владою. На жаль, можу лише так сказати. Але той період дисидентський, він був важливий. Дякую. І також, пане Мирославе, напевно, на правах організатора дозволю собі поставити від себе запитання. Я є родом з Долечева, Львівської області, і в нас в місті поставили перший пам'ятник В'ячеславу Чорноволу. Розкажіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте, як ви познайомилися з В'ячеславом Чорноволом та Атеною Пашко, які у вас були товариські відносини, і яким ви його пам'ятаєте? З В'ячеславом Чорноволом я вже познайомився тоді, коли ми обоє були звільнені, хоча ми листувалися із заслання, ми писали одне одному листи.
Це був політик від Бога. Я нікого не знаю кращого від нього в тому сенсі, що це був самородок, це був політичний талант. Розповідали, що в таборі, коли поставала якась проблема, треба було знайти якесь політичне рішення для протесту, то перш ніж люди тільки сформулювали завдання, а Чорновіл відразу давав рішення. І це рішення було наймудрішим, найправильнішим. Тобто я дуже шанував цю людину саме як політичного борця, бо себе таким політичним борцем не вважав, а і бачив різницю між собою і ним. Мені дуже шкода, що його Україна, що Україна не відчула в ньому Вацлава Гавела, скажімо, і не стала на підтримку його, так як Чехія і Словаччина стали на підтримку Вацлава Гавела. Україна мала такого героя, але Україна була іншою, ніж ці інші соціалістичні республіки. Так що хай з Богом спочиває, це дуже заслужена постать для України. Скажіть, будь ласка, пане Мирославе, чи бачите ви зараз та сьогоднішній політичній ниві, я не знаю, України чи загалом світу загалом таких політичних самородків? Чи є вони? Боюсь, що таких самородків я не бачу. Тобто є достатньо заслужені політики, які активно працюють, я їм дуже вдячний за їхню діяльність. Але, знаєте, це треба вродитися, щоб бути отаким викінченим політиком, яким був В'ячеслав Чорновіл. Там ще було питання англійською мовою, чи будуть пам'ятники збудовані. Так, питання було, чи буде зведений монумент в Києві, який буде підтримуватися державою в пам'ять всіх українських дисидентів за права людей? Так, такого пам'ятника поки що в Києві немає. Є пам'ятник у Львові, дуже важливий для всіх нас, пам'ятник жертвам комуністичного терору. І я би хотів, щоб саме такий пам'ятник поставив колись у Києві, тому що я би не хотів, щоб виділяли якимось чином членів Гельсінських груп, там окрему категорію борців. Бо це був масовий рух, який достатньо масовий рух, який тривав від 60-х років до отримання незалежності. Так що отакі пам'ятники треба ставити в Україні, пам'ятники борцям з комуністичним режимом. Також пан Юрій Логовий запитує, де ви знаходите знімки з Гулагу? Так, це фотографії з російського сайту меморіалу і подібних сайтів. Вони циркулюють в вільному такому доступі на інтернеті, так що я звідти взяв. Меморіал взагалі зробив дуже важливу роботу, московський меморіал. Треба віддати їм належне, тому що багато текстів, які ми писали з табору, збережені саме завдяки їм. Дякую. І пане Мирослав, напевно, час нам дозволяє ще одне питання поставити. Що би ви побажали нам, українській молоді в Канаді і загалом українській молоді? Я почну з жарту. Я почну з того, що колись в радянський час існував такий гіркий жарт про те, що нічого, навіть якщо в Україні розправляться з українцями,
то на щастя українці є в Канаді, і вони з них піде нова гілка українського народу. Тобто завжди діаспора українська була для нас надією на те, що якісь цінності національного життя не помруть, а будуть збережені. Я розумію, що сьогодні інші часи, і я би міг то, що порадити. Я би дуже хотів, щоб ви допомогли Україні чим швидше увійти в життя світової спільноти. Бо, знаєте, ми вже 30 років ніби та завіса впала. Але психологічно українці все одно тримаються так, начебто вона існує. Ми закорочені на свої болі, а болі інших народів ми слабо відчуваємо. І, скажімо, ми не обмінюємося ідеями. Дуже часто ми відчуваємо, що ми ніби поза контекстом світовим. Отже, ви, українці, які живете у демократичних державах розвинених, допомагайте нам, доносити до нас якісь важливі ідеї, якими живе світ, в який спосіб можна думати, можна про різні шляхи думати. Але це для нас важливо, щоб ми ставали учасниками загальносвітової дискусії ідейної, інтелектуальної. Ну і дякую. Дуже дякую. Дякую всім вам. Дуже дякуємо вам, пане Мирославе. Так, дуже надзвичайно цікава розповідь із вашого життя і як відбулося становлення ваше духовне та суспільне. Ми дуже дякуємо вам за час і за те, що нам поділилися з нами тим досвідом, який у вас був. І бажаємо вам всього найкращого, здоров'я. Залишайтеся в такій же формі. Будемо раді вас ще раз бачити в майбутньому. Добре. Дуже дякую, дай Боже. Дай Бог допомагає. Добре. Дякую, Христино і Катерино, за допомогу в організації. Так, дякую.